Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 25 вересня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати сорт яблук осінньо-зимового терміну дозрівання під назвою Super Chief Sandwich. В тому році показував перше сигнальне подоношення, маю такі ось крупні плодяки. Сорт дуже крупний, відрізняється від сорту Red Chief більш крупнішими плодяками. Ось, має виражені ребра, присутні цьому сорту, ось отакі яблука. Маю трохи саджанців цього сорту на осінню викопку на продажу. Кому цікаво, можете звертатися. Я в описі під відео скину прайс на саджанці, які в мене є, і прайс на живці. Є так само живець цього сорту. Теж дуже-дуже непоганого качества, якості. Яблуки дуже гарні, дуже крупні. Це мутація сорту Red Chief. Ось отакі. Такі яблука десь, напевно, грамів 300-400. Ось. Super Chief Sandwich. Це оригінальний сорт, брали його з Італії, саджали собі в сад. Має гарне забарвлення, відрізняється Red Chief'ом більш крупними плодами і ярко-красним забарвленням. Red Chief яблуко йдуть, вони йдуть полосаті. Цей сорт повністю красний, такий типа як Джероміні по вигляду, по кольору. Грузиться врожаєм добре. Що можу сказати, мучністий росой не поражається, він стійкий до цього захворювання. Паршою може поражатися, потрібні обробки від парші по-любому. Яблуко чудові. Ось. Зберігається цей сорт в звичайному підвалі 2-3-4 місяці. Все залежить від того, які умови зберігання. Якщо холодно в приміщенні, там, де він зберігається, буде зберігатися набагато більше. Якщо тепло, то 1-2 місяці, не більше. Ось отакі яблучка. Сорт класний. Мені він дуже подобається. Я дуже його люблю. Клас. Ось отакий. Ось у руці які натерті. У кого його нема, можете завести в садок. Не пожалкуєте. Ну а зараз обірву врожай. А, кстати, хотів сказати. Урожай цього сорту треба збирати десь 15 вересня. Чого затягнув зі збором? В нас ллють дощі кожен день або через день. Не було змоги доїхати в сад і обірвати яблука. Тобто я сьогодні рву всі сорти. І Джероміні, і Red Chief, і Red Cup, і Super Chief Sandwich, ось оцей сорт. І знімаю так само відео для вас. Обриваю всі сорти осіннього і осінньо-зимового терміну зберігання. Ну а тепер чекаємо до зарівання, а там вже побачимо, яка вага, який смак. Сьогодні 7 жовтня. Збір проводив плодів 25 вересня. Вирішив дозняти це відео, бо завтра приїде чоловік, забере цей сорт по 20 гривень собі для їди. Так, давайте побачимо, яка вага. Він ще, можливо, трохи не дозарювся, але треба знімати. Яблучка шикарні. 350 грамів. 320. 316. Дуже гарні, красиві яблука. Є, кстати, трохи саджанців цього сорту у мене. Кому цікаво, можете звертатися, скину прайс під відео. Так само є живці для щеплення цього сорту. Кому цікаво, можете звертатися. Ну, вага, ось маленькі плоди. 200 грамів. Отака може бути форма у нього. Цікава. Так, давайте одне яблучко розріжемо і побачимо,
що всередині. Воно хрумке, соковите. Ось така м'якуш. О, вже аромат чую. Бриже зараз. Ну, його смак десь самий-самий класний. Це десь з листопада. Він же такий душистий, ароматний, набирає цукор. Уходить від нього цей крахмаль. Стає він просто чудовий. Давайте зараз побачимо по бріксу, що він зараз покаже. А, бризга в сторону, а не туди, куди треба. Так, показує 12, бачу. 12 показує по бріксу. Йому треба ще полежати, він набере цукор. Туди, к листопаду десь. Так, давайте продегустуємо, побачимо, який смак у нього зараз. Зараз таке скавище. Дуже соковите. Багато так цукру. Кислинки цього сорту практично немає. Є дуже приємний такий редовський присмак і аромат. Але ще чую, в великій кількості є у нього крохмаль. Йому треба ще дозарядитись. Він буде в підвалі лежати нормально до Нового року стабільно. В холодильниках буде лежати до весни. До середини весни теж спокійно. Сорт дуже чудовий, дуже класний. Що вигляд товарний на висоті. Кстати, в магазині був позавчора, бачив його, продавали, не його, а Red Chief, продавали 21 гривня за кілограм. Тобто Red Джона Принц був 15, Муцу був 20 або 19, ну до 20, а цей був самий дорожчий, Red Chief, а це Super Chief. Цього сорту я не бачив ще в магазині в цьому році. І яка буде ціна, я не знаю. У мене забирають по 20. Ну, для себе. Понятно, що не на продажу. Отакий от невеличкий відеоогляд по даному сорту. Рекомендую цей сорт. Сорт дуже смачний, класний. Хто полюбляє сорта Red Delicious, оці смаки Red Delicious, це сорт класний. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому сподобалось відео, підтримуйте мій канал, я буду дуже вдячним. Всім пока-пока.